Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. У Тернополі немає епідемії грипу. Про це сьогодні під час брифінгу в Тернопільській міській раді повідомив начальник відділу охорони здоров'я Василь Данчак. За його словами, показники захворюваності на грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції нижчі епідемічного порогу. Ситуація із захворюваності на грип та ГРВІ розцінюється як стабільна, і незважаючи на низький рівень реєстрації захворюваності на грип та ГРВІ, відмічається високий показник госпіталізації. Інтенсивний показник захворюваності ГРВІ на другий тиждень склав 440 випадків на 100 тисяч населення, що становить 64,6% від орієнтовного показника визначення низького рівня початку епідемії. Тобто низький рівень початку епідемії становить 681 випадок на 100 тисяч населення. Бачимо, що до найнижчого показника ще не вистачає 35%. За другий тиждень в порівнянні з аналогічним тижнем 2019 року маємо приблизно однакові показники. Участь у брифінгу взяли головні лікарі медзакладів Тернополя. Вони повідомили про епідеміологічну ситуацію, протиепідемічні заходи. За словами головного лікаря другої міської лікарні Ростислава Левчука, у його медзакладі лікують хворих пневмонією. На сьогодні в стаціонарі їх є понад 40. Від грипу в медзакладі лікується лише одна людина. Починаючи з середини грудня, протягом місяця в лікарні номер 2 лікувалося 30 пацієнтів. З них троє померли. В жодного з них не діагностований грип або вірусна патологія. Станом на сьогодні в лікарні є 41 пацієнт з пневмонією. З цих 41 пацієнтів троє встановлена вірусно-бактеріальна пневмонія. І лише в одного діагностований грип А. Всі решта – це бактеріальні форми пневмонії. Тому жодної там збільшення загрози з боку захворюваності щодо епідситуації в лікарні немає. Слухання справи за позовом тернополянки Юлії Мамчак про скасування декларації на будівництво торфяної котельні на вулиці Київська 3С перенесли на 13 лютого. Таке рішення прийняла суддя Любомира Сливка під час сьогоднішнього засідання у Тернопільському міськрайонному суді. Це зробили, оскільки в процесі судового розгляду з'ясували, що третя сторона Тернопільміськтеплокомуненерго, яке є замовником будівництва торфяної котельні, представило для дослідження не один, а два робочі проєкти реконструкції даної котельні. Так, сьогодні представник позивачки Валерій Муж звернувся із клопотанням про дослідження у судовому процесі цих двох проєктів. Фактично ми вважаємо, що Тернопільміськтеплокомуненерго намагає приховати той факт, що на момент подання декларації на будівництво робочий проєкт був недосконалий. Представниця комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Антоніна Решетуха сказала, що немає повноважень надавати нам коментарі. Тернополянка Юлія Мамчак звернулася із позивною заявою у грудні 2017 року. Позивачка просить скасувати декларацію на початок будівництва торфяної котельні на вулиці Київська 3С в Тернополі. Із першим протестом проти будівництва котельні на вулиці Київська 3С громадські активісти вийшли у січні 2018 року. Різдвяну мандрівку від свята до свята проведуть сьогодні працівники обласного краєзнавчого музею. Про це нам розповіла завідувачка відділу науково-просвітницької роботи Наталія Українець. За її словами, захід відбудеться о 14-й годині. Під час нього на всіх локаціях музею будуть проводити екскурсії, майстер-класи та конкурси. Також діятиме резиденція Святого Миколая. На події працюватимуть наші кореспонденти, тож більше про це дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині. Також сюжет ви зможете переглянути на нашій Facebook-сторінці «UA Тернопіль». І на завершення про спорт. В Тернополі нагородили 42 спортсменів, тренерів та партнерів обласної федерації легкої атлетики. Їм вручили грамоти і відзнаки. Захід відбувся у Тернопільському педуніверситеті. За словами президента обласної федерації легкої атлетики Валерія Єднака, лауреатів відбирали за підсумками діяльності у 2019 році. Найголовніше це нам було відзначити спортсменів, які досягли найбільш вагомих успіхів протягом усього року.
Також треба відзначити тренерів, які готували їх і інших спортсменів. І також за підсумками виступу їхніх спортсменів в рейтингу зайняли перші місця. Відзначили безпосередньо самих тренерів, які призові місця в рейтингу не зайняли, але все-таки їхня праця не залишилась непомітною. А також окрема категорія – це наші партнери і меценати, які допомагають нам популяризувати легку атлетику. В нас розроблена таблиця, де за кожний виступ дається певні очки, і сума в кінці року назбирується. Я буквально за два сезони, напевно, стартів більше 20 від'їздила. Це були і чемпіонати України, і Кубки України. Я стала переможницею Кубку України на зимовому чемпіонаті 2019 року. Я стала призеркою Універсіади України, друге місце зайняла. І також я зайняла третє місце на чемпіонаті України. Нагородження спортсменів, тренерів та партнерів обласної федерації легкої атлетики відбувається щороку. Із 2006-го торік відзначили теж 42 лауреатів. На цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього більше інформації про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці або ж на сайті Суспільного. Залишайтеся із нами.